Вся країна знає вас як переможця вокального шоу, але виглядаєте ви як справжній донецький бізнесмен. Їздите на Лексусі, маєте білявку дівчину. Чим ви зараз займаєтеся? Чим заробляєте на життя? Я не повірю, що до сих пір живете за рахунок грошей, які виграли на X-Factor'і. Я вчусь в Австрії, в Вені, їжу по різним городам, беру майстер-класи. Гроші звідки на навчання? После проекта я много работал и достаточно неплохо зарабатывал по нашим показателям. На Lexus заробили співами. Співами, да. Ви виросли в Макіївці. Зараз Макіївка під управлінням, скажімо так, самопроголошеної республіки ДНР. Чи залишилися у вас там батьки і друзі? І взагалі, як складається ситуація на батьківщині зараз? Це дуже тривожно для нас. Моя сім'я зараз знаходиться в Донецьку, так як дуже складні відносини з моєю бабушкою, яка не хоче покидати свой родной город. Из-за этого моя мама не хочет уезжать. И мне очень сложно с ними общаться, так как исчезает связь, и мы не можем с ними никак связаться ни по мобильно, ни по интернету. Молимся только и поддерживаем свою страну за ее единство, целостность, любовь, осознанность. И я надеюсь, что будет все хорошо. Наскільки я знаю, ви є кумом Світлани Суркіс. Як так сталося? Это довольно интересная история. Света хотела выступить на одном проекте украинском, и мы познакомились, начали общаться, длительное время общались, и Света сказала: слушай, а вот такая ситуация, ты бы не хотел стать крестным? Я сказал: почему бы нет? Ну вот теперь мы близкие души. Зі Світланою Суркіс вас подружили співи. Можно и так сказать. Возможно, музыка нас связала.